спалити Москву, так, звичайно. Він повернув Києву його місце як центр українського життя. Сагайдач не пішов вже за підсумком поранення з життя після Хотинської битви на піку своєї могутності. Похід на Москву руйнував ідею братських народів. Добрий день усім, хто нас дивиться і слухає. Ми в Українському кризовому медіа-центрі. І наразі продовжуємо серію розмов, яку називаємо «Навколо постаті». Метою серії цих розмов є з'ясувати, наскільки певні діячі і діячки українські, пов'язані з українським рухом, з українською культурою, з одного боку, взагалі вплинули на нашу ідентичність, історію, розвиток нашої культури, а з іншого боку, оскільки ми зараз перебуваємо в часі великого напруження нації, яким є війна, мабуть, важчого годі і вигадати, то хочеться з'ясувати, наскільки та чи інша постать, наскільки її спадок і її внесок є важливим для от саме сьогоднішньої боротьби. І коли ми говоримо про військову частину нашої історії, то дуже часто доводиться згадувати, ну кого ж, полководців в першу чергу, так? Тобто тих, хто уславили українську зброю, українську націю таким чином. І хто ж тут у нас найвидатніші, так? Тобто, звичайно, дослідник будь-якого козацького ватажка може і його вивищувати, але у нас є принаймні декілька гетьманів, тобто тих, хто очолювали військо запорозьке, очолювали те, що ми можемо називати, хочеться сказати, модерною українською нацією, так, але те, що передувало модерній українській нації, українців, і відповідно багато є звитяг. І, зокрема, тут, звичайно, ми завжди згадуємо про перемоги гетьмана Сагайдачного, про якого сьогодні і поговоримо, тому що він, знаєте, з одного боку зробив дуже багато і для внутрішнього, і для зовнішнього аспектів, а з іншого боку він дещо не зробив. От те, що він не зробив, так, ми якраз платимо певну ціну, хоча от якраз з'ясуємо, чи мав він те зробити, так, і тут я маю на увазі спалити Москву, так, звичайно ж. До цієї розмови про гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного ми покликали істориків, зокрема Вадима Задунайського, доктора історичних наук, професора Українського католицького університету. Вітаю, пане Вадиме, в студії. А також Дмитра Гордієнка, кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського. І також ви є старшим науковим співробітником Музею гетьманства. Відповідно, кому ж, як не вам, говорити про Сагайдачного зна. Перше питання, яке зазвичай хочеться ставити, коли ми говоримо про певну постать минулого, а говоримо про неї сьогодні, це про те, наскільки вона є достатньо присутньою у нашому інформаційному суспільному просторі. Тобто, наскільки нам Сагайдачний відомий і наскільки він достатньо присутній у нашому просторі. Тут за бажанням прошу. Кому ближче мікрофон? Хто швидше візьме. Теж можна так. Дивіться, якщо йдеться про славетного гетьмана Сагайдачного, то безумовно він відомий. І завдяки не лише шкільній програмі, де він посідає належне місце, але й завдяки тим аспектам присутності навіть в такому військово-політичному просторі, в публічній опінії, теж можна знайти цьому підтвердження. Ну, згадаємо хоча б Академію сухопутних військ, Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Ну, знову ж таки, колись у нас був корабель Сагайдачний. Може, він ще є, бо він затоплений, да, так? Не, маю на увазі, на плаву, коли він був. Знову ж таки, і дуже багато політиків якоюсь мірою в тій чи інший спосіб згадують про цю постать саме в контексті сучасної війни, коли йдеться про те, що це був той діяч, котрий дійшов до мурів Москви, котрий громив противника на всіх напрямках і котрий заслуговував те, щоб наслідувати його досвід. Тільки в кращих обставинах би було би це зробити. Проте, як на мене, якщо йдеться про постать Сагайдачного, не все так просто, бо не вистачає такого занурення в ті глибини обставин,
котрі спонукали сформуватися цю постать в умовах тодішнього простору козацького, річпосполитівського, взагалі східноєвропейського. І от, власне кажучи, от в цьому контексті ми, звичайно, можемо констатувати, що ця постать недостатньо опрацьована і присутня в нашому просторі. Але хочу сказати, що постать загадочного завжди виникала і буде виникати, коли український народ потребує сильних діячів, зірців. Згадаємо революційні події 1917-21 років. Та я хочу наголосити, що по всім українським етнічним теренам, скрізь, де формувалися українські самодостатні збройні формування, скрізь постать Сагайдачного була присутня. Наприклад, був полк імені гетьмана Петра Сагайдачного в Українській Народній Республіці, в армії УНР. Часів Центральної Ради. Одночасно формувався курінь імені гетьмана Сагайдачного на Кубані серед нащадків запорожців. Тобто Сагайдачного знали і на Надніпрянщині, і на Кубані, і шанували його належним чином. Тому ця постать об'єднує тих, хто сповідує традиції українського козацтва і боротьби за Україну. Дякую. Пане Дмитре, в контексті музею гетьманства, є там Сагайдачний, чи, може, Києво-Могилянська академія, знаєте, його перебрала собі? Бо він, знаєте, пам'ятник ще ж не біля музею гетьманства, а ближче до академії, як на мене. Ну, безумовно, є, без Сагайдачного ніяк. Але те, що пам'ятник трішки далі, це багато не змінює. Все ж таки це Поділ, і це Магдебурзьке місто, і це ранньомодерний Київ, власне, це Поділ. І Сагайдачний важливий, зокрема, і тим, що він відродив не просто славу Києва, а він повернув Києву його місце як центр українського життя. До Сагайдачного Київ залишається на периферії. Київ – це прикордонна фортеця, досить таки маленька, особливо після погрому 1482 року Київ втрачає значення. Він перестав бути князівством ще в другій половині 15 століття. І далі все українське життя, воно побутує на заході України. Тобто Київ, його не забули, його пам'ятають. Формально він є центром митрополії. Але формально. Митрополити сидять не в Києві. Вони сидять в Новогрудку, вільно там, але не в Києві. І от лише Сагайдачний, от, власне, його акція, підтримка Київського братства, те, що він підтримав всім військом запорозьким, повертає Києву значення. А в нас вся історія києвоцентрична. Як би там не було, і в ці міти, хто перша столиця, чи яке місто, ну це Київ перша столиця була, є і буде. І тут заслуга Сагайдачного, безумовно, надзвичайно велика, тому він присутній саме на Подолі, це логічне, вулиця Сагайдачного, і дуже добре, як на мене, те, що вона якраз пішохідна майже вся. На жаль, не вся. А це привертає увагу, знову ж, не лише киян, а й гостей міста, привертає увагу саме до Поділу і до вулиці. А вулиця вже тягне, власне, до звернення до постаті, бо дійсно постать присутня, постать відома, але відома більше в імені, більше в легенді. Тобто більше те, що люди з нею пов'язують, хоча от в кінематографії, якщо я не помиляюсь, лише «Дорога на Січ», так, де Сагайдач не присутній, і все. Цьому фільму вже, перепрошую, понад 30 років. Це в той час, коли от йде війна, та? І цей похід на Москву, і спалення Москви, ну, на жаль, там через французів не вдалося підірвати Кремль і захопити Кремль, тобто спалити її повністю. Але оці сюжети, вони дають дуже добрий матеріал для кінематографа, для прославлення його, власне, більше в художній літературі, хоча вже є блискучі монографії Петра Саси, він в художній літературі присутній, Сагайдачний, тобто він є, але не настільки спопуляризований, щоб не на всіх рівнях, як на мене. Ну, можливо, я максималіст, мають бути комікси, мають бути дитячі ігри і так далі. Тобто я тут цілком погоджуюсь, ми взагалі говоримо в тому числі, так, от начебто такі десь відомі речі зараз вкотре, та саме тому, щоб вкотре, можливо, хтось, знаєте, за цю ідею вчепився, тобто, можливо, нас якийсь режисер подивиться чи сценарист. Але, пане Дмитре, ще один аспект, це такий історіографічний. Наскільки достатньо добре ми вивчили епоху і діяльність самого Сагайдачного? Наскільки джерела опубліковані достатньо чи недостатньо? Що там з турецькими джерелами, польськими і так далі? Ну, з турецькими, ну, на сьогодні ще є проблема. Тобто там вони достатньо недосліджені, навіть дуже недосліджені. З польськими трішки легше, але їх не так багато. Тобто є того часу наративні тексти, є деякі джерела особового походження по Сагайдачному. Тобто джерел насправді не так багато. Джерел дуже мало по початку 17 століття.
От епоха так само, от Сагайдачна, я вже згадав, завдяки Петру Сасу, вона краще вивчена постать Сагайдачна, але сама епоха ще потребує на вивчення. І, зокрема, в козацтві, бо Сагайдачний, він вистрелює, але ж теж не на пустому місці. За Сагайдачним ми бачимо такий сплеск козацтва, його походи на Чорне море. Його похід проти Москви, він був частково ситуативно, частково був якби необхідністю, бо козаки мусили воювати. Ми до цього перейдемо, саме до діяльності. Так. Я б хотів би додати, що постать Сагайдачного присутня не лише в українській історіографії, але й в закордонній, і в першу чергу в польській. Хотів би наголосити, що ціла низка дослідників польських віддає належне військовому таланту Сагайдачного, взагалі козацького війська в той період. І це попри те, що тривалий час було в польській історіографії таке, скажімо так, недостатньо позитивне висвітлення козаччини через оту травму, котру зазнали власне прихильники існування Першої Речі Посполитої через військові дії під проводом славного гетьмана Богдана Хмельницького. І я хотів би наголосити, що от якщо йдеться про польських діячів, то я б згадав би безумовно тих, хто досліджували Хотинську війну і ставили на перше місце Сагайдачного і козацтво, яке відіграло ключову роль. Це, ну, власне, коротше, Нагельського Мирослава, одного з провідних дослідників польських, можна Подгородецького згадати, ще ціла низка. Якщо йдеться про наших постатей, то окрім згаданого Петра Саса, безумовно, постать надзвичайно була опрацьована в контексті саме військових подій. Я безумовно згадав би ще і професорів Гуржія, Брехуненка. Тобто ця постать присутня в українській історіографії. І, власне кажучи, є як дослідження життєвого шляху Сагайдачного, так і його діяльності як провідного діяча. Власне кажучи, мене привертає, мою увагу більше привертають власне засоби здобуття перемоги на полі бою за допомогою військових хитрощів. І в цьому плані, забігаючи вперед, скажу, що Сагайдачний, на мою думку, ну, перевершив всіх, і хто були до нього і після нього. Ну, трошечки до нього наближався, звичайно, Богдан Хмельницький в ті часи. Ну, а в новітню добу це Нестор Іванович Махно. Тут можемо згадати майстрів військових хитрощів в нашій історії. Ну, от 2-3 найвідоміші. Сагайдачний на першому місці. І от тут цікаво, а звідки це все взялося? Тому що, якщо подивитися, знаєте, на монографії, здається, Костомаров окремо не писав про Сагайдачного, написав про Хмельницького і Мазепу, так? Але якщо подивитися, наприклад, на Костомарова, який закладає великою мірою начебто біографістику, так? То він насправді пише про добу, тобто він описує діяльність. І не вказуючи про те, ну там тільки дуже-дуже натяками, а звідки це все взялося? Дивимось ми на Сагайдачного, бачимо шляхетне походження, знову ж таки, Західна Україна сучасна, так? І от він приходить в козацтво, так, і багато чого там робить, аж до того, що стає державним діячем такого дуже-дуже великого масштабу. А як йому ось це походження, можливо, освіта, от тому всьому посприяло? Чи про це можна говорити, чи про це ми тільки можемо здогадуватись і дописувати, знаєте, щось на рівні домислів і фікшену? Ну, розумієте, в нашій історіографії новітній українській дедалі більш авторитетним поширеним є підхід, згідно котрому, власне, саме боярство, оця дрібна шляхта, інакше кажучи, в часи Речі Посполитої, значною мірою додала козаччині його формотворчих ознак. Не йдеться про домінування чисельності, але йдеться про от вкид, внесення певних цінностей військово-лицарського характеру. І я би відзначив, що одним з провідних дослідників цього напрямку є професор Сергій Лип'явко. От, власне кажучи, він взагалі дуже так активно обстоює саме вплив шляхетства, боярства, власне кажучи, що йдеться про Чернігівщину. Таким чином ми можемо порівняти це із досвідом Сагайдачного, бо він походив з тої самої дрібної шляхти. Окрім дрібної шляхти гербової, була ще шляхта взагалі не гербова. Тобто тут ми можемо аналізувати вплив оцих декласованих, воєнізованих середовищ на творення порубіжного козацтва, саме внесення певних морально-етичних станових способів мислення і організації. Але безумовно, виклики степу зробили можливим, щоб кожна дієздатна людина, котра має хист, а Сагайдачний, окрім фізичного, психологічного, ще й мав інтелектуальний хист, не дарма ж він навчався в Острозькій академії, на той час провідному навчальному закладі, як, до речі, зараз досить авторитетному закладі. І все це давало авторитет, бо людина, яка може мислити, може діяти і може існувати в складних обставинах, викликає авторитет і повагу у людей війни. А він був в цьому плані одним з найкращих. Тобто це те, що я десь для себе називаю такою елітарною теорією, та, на противагу тому
не знаю, псевдонародництво, напевно, совєтському. Тобто, коли є народні маси, так, і вони там все ведуть, а ми зараз дивимося вже інакше. Тобто, ми бачимо роль отакої персони в історії, причому, ймовірно, так, і з дуже великим значенням для контексту. Пане Дмитре, що взагалі совєтська історіографія казала про Сагайдачну? Відомо? Ну, совєтська історіографія якраз його намагалась оминати. І попри те, що його знала. Його знали, бо виходила художня література, але історіографія минала саме через похід на Москву. Бо похід на Москву руйнував ідею братських народів. Бо вся ж совєтська ідея була, що українці спокон віку чекали на воз'єднання і так далі. Це була ідея фіксів, взагалі всіх козацьких повстань, це була основна ідея об'єднатися з Москвою. І навіть сучасна російська історіографія знає Сагайдачного, але його теж намагаються замовчувати. Чому знає? Тобто не ставиться байдуже. Приклад, коли йому був демонтований пам'ятник в Криму. Відповідно, вони ж всім не демонтували. Навіть Тараса Шевченка залишили, бо вони намагаються якось створити спільний міт. В Білграді центральна вулиця в Росії Богдана Хмельницького. Тобто вони ще намагаються на ньому грати. А оця Гайдаша для них це якраз та персона, яка є водорозділом між Україною і Росією. І тому навіть коли говорили про Києво-Могилянську академію, а внесок Сагайдачного в заснування Київської школи неабиякий, бо це не просто він підтримав військом, а це ще були й кошти. І це головне, що це була гарантія безпеки. У православний заклад на кордоні, і тут військо підтримує. Плюс я вже мовчу про ієрархію відновлення. То і тут Сагайдачне, якщо згадувало, то тільки так коротко. Але намагались навіть його не згадувати, що козацтво підтримало, або запорозьке козацтво, тобто без Сагайдачного. Тобто він і був, і не було. І взагалі совєтська історіографія дуже не любила козацтво. От, і Сагайдачний тут був один із тих, кого найбільше не любили. Бо не любили Мазепу, зрозуміло, але про Мазепу треба було говорити. Про Мазепу замовчувати не можна було, тому що наступні два століття до Петлюри буде розвиватися весь український рух під тавром Мазепинства. І про кого можна було говорити, але й то дозовано, і лише в визначених рамках, це Богдан Хмельницький. І ми знаємо, наскільки була препарована монографія Крип'якевича. Тільки завдяки Федору Павловичу Шевченку вона таки більш-менш нормальною вийшла. Тобто ця постать була дозволена. Але в жодному разі про Хмельницького не можна було говорити як про творця державності. Тим більше про всіх попередників. Хоча здавалося, та, і Трасило, і Палюк, які перейдуть на московський кордон, там Слобідську Україну почнуть творити, нібито й добре, бо вони показали й дорогу, все, але все рівно про них не можна говорити. Тому і Сагайдачний, власне, Сагайдачний, це була та скалка в оці, яка їм заважала. Заважала взагалі на цей період дивитися, відповідно, це все. Якщо прямих от заборон немає, бо, наприклад, Олена Апанович змушена була піти з Інституту історії, власне, вона цей період досліджувала. Запорозьке козацтво дуже не досліджує, а Сагайдачний саме запорозький гетьман. От, тому, принаймні, якщо прямих заборон не було, то й дозволений не був. Так. Я би додав би ще один такий контекст, в котрому Сагайдачний був присутній в радянській історіографії. От ще я, навчаючись на історичному факультеті Донецького, тоді Державного університету у 80-ті роки, то у нас в тому числі висвітлювалась постать Сагайдачного в контексті протидії унії. Бо тоді було загострене от саме от таке європейське поширення певних контекстів взаємодії і виключно тільки негативні контексти. Тобто про позитивні не говорилося, йшлося про негативні контексти впливу європейського, західного світу. І от одним із них, власне, в радянські часи, в історіографії подавався саме цей контекст. І те, що Петро Сагайдачний саме в цьому контексті протидіяв впливам Речі Посполитої, котрі використовували на певному етапі ці речі, саме тут було загострено. І перебільшені деякі речі в силу формування відверто антиєвропейських контекстів. От замість того, щоб адекватно аналізувати з різних сторін, подавався лише один контекст. І тому Сагайдачний в цьому контексті був вигідний. І в цьому плані він був присутній. І якщо йдеться про те, що от ми ще зі школи, з університетської програми, там більше йшлося саме от про боротьбу проти турків і татар, якщо згадували Сагайдачного, і про відновлення православного
державної ієрархії. Всі інші контексти замовчувалися. Ну, хіба що там трошечки натяки, що були труднощі, але все ж таки Сагайдачний йшов, все ж таки пробував змінити ті обставини, в яких він був, і ближчим бути до Москви. От попри те, що він був близьким до Москви, але в іншому контексті, в збройному, тут йшлося, що він хотів ближчим бути до Москви через православ'я. От навіть в цьому контексті відбувалась фальсифікація всіх цих процесів, бо вони були багатовимірні, і тому ми розуміємо, що радянська старафія була залежала від ідеологем комуністичної партії. Тобто ні Заходу, ні самодостатньому козацтву, ні Україні, ні європейській там католицькій церкві чи греко-католицькій. Тобто все заперечуємо, де тут є протидія московській домінації над Україною. Це факт. Я нашим глядачам-слухачам нагадаю, що в українській історіографії взагалі є така думка про те, що було б добре, якби козацтво свого часу не православну церкву підтримало, а уніацьку. Так? Єдине, що так уявити собі випускник Острозької академії, та, який підтримує уніатів, це, звичайно, неможливо. А з іншого боку, та, далі в ретроспективі розуміємо, наскільки важко потім було із цих лабет, в тому числі церковних, відходити московські. А пане Вадиме, переходимо до військової якраз частини. Це конкретно до вас вже буде питання. Так? А як же ж Сагайдачному вдалося майже повністю захопити, і чому він не втримав Москву? Знаєте, я скажу так, не втримав Москву для нас, можливо, навіть не для поляків. Ну, ви розумієте, якщо йдеться от, власне, про дії Сагайдачного, я би оцей контекст його походу на Москву 1618 року поставив би в загальний вимір його військово-стратегічного мислення. Це була людина, яка намагалася максимально аналізувати слабкі сторони противника, при цьому не забувати про слабкі сторони союзників і про свої слабкі сторони. І саме в контексті оцих вимірів добре знати ворога, добре знати себе, Сагайдачний, як правило, приймав найбільш успішні рішення. І от саме вибір напрямку навіть просування на Москву не найпростішим, не найбільш зрозумілим і вже неодноразово опрацьованим, опрактикованим шляхом найпростішим, котрим йшло військо польське під продом Королевича Володислава, котрим раніше ходили неодноразово, засвідчив, що Петро Сагайдачний зрозумів, що противник буде очікувати його наступ його війська саме в цьому напрямку. І він прийшов з півдня, зі сходу, оминувши найбільш складніші напрямки, і з точки зору логістики він вибрав шлях, який найменше був зруйнований. Бо в той час військо зневажило собою великі обози. До речі, ця традиція була притаманна європейському мистецтву лише в часи Наполеона, котрий відмовився від великих обозів. Так от козацьке військо Сагайдачних діяло приблизно таким же самим чином. Воно мінімізувало обози, щоб максималізувати рухливість і здатність неочікувано завдавати противнику ударів. І от завдяки цьому вже ми бачимо вибудовування досить вдалої військово-стратегічної концепції. Ну і далі намагання брати ті ключові опорні пункти, які швидко беруться, щоб не загальмувати, не зав'язнути в штурмах, а потім в облогах фортець. І лише потім ставив він мету, коли забезпечив належний контроль за ситуацією в Запіллі, в найбільш складні місця, коли він знівелює, знищить противникові обози, знищить противникові бази операційні, потім вийти до Москви. І, власне кажучи, почавши з червня, вони почали активно діяти і досягли таких успіхів, які польське військо Королевича Володислава досягло. Ну, а що стосується невзяття Москви, ну, справа в тому, коли вони з'єдналися, то тут уже першу скрипку відігравав Володислав і його радники, котрі прийняли саме такий план штурму Москви. І саме тому вся відповідальність покладати треба не на Сагайдачного, не на його талант військовий, котрий би, очевидно, я припускаю, був би найкраще розвинутий і реалізований під час штурму Москви, якби він керував цією операцією, а він не керував, в тому-то й справа. І тому прибіщики зі сторони Речі Посполитівського війська, яке було деградовано в силу складних обставин, тому і козаки пішли на допомогу, які видали навіть план, за котрим мала відбуватися ця штурмова операція. І оце противник уже знав про плани союзних військ, він сконцентрував резерви і він попросту відбивав удари на заздалегідь зрозумілих, відомих для нього напрямків. І в цьому вже є проблема не воєнного мистецтва козаків, а воєнного мистецтва Річ Посполитівських, польських, власне, керівників. От я так оцінюю.
Тоді давайте одразу згадаємо Хотинську битву чи війну навіть, так? І наскільки тут, можливо, поляки більше довірилися козакам чи не довірилися, так? І тут ще й отакий політичний контекст. Поляки дуже багато в своїй сучасній історіографії, в різних теж популярних джерелах кажуть про їхню роль в обороні Відня, наприклад, так? Тобто наскільки вони врятували Європу. Наскільки нам, можливо, варто багато говорити про Сагайдачну, як того, хто теж, можливо, врятував Європу? Ну, безумовно, ми можемо відзначити дуже вагомий внесок, я вважаю, ключовий внесок, і це визнають не лише представники української історіографії, ну, зокрема, Петро Сас. Він проаналізував і дуже детально співставив навіть співвідношення втрат. Скільки втратило військо Запорозьке, скільки втратив противник. Тобто, за цими підрахунками, котрі проведені впродовж тривалого аналізу, виходить, що від один козак проти п'яти противників. Один до п'яти. Як на суші, так і на морі. Натомість, якщо аналізувати бойові дії річпосполитівських або польсько-литовських військ разом з лісовчиками, взагалі то було три табори, окремо козацький, окремо лісовчиківський і окремо польсько-литовський. Так от у них співвідношення було десь один до двох. Тобто співвідношення втрат ворога від бойових дій козаків було в 2,5 рази більшим. І я б наголосив би ще дуже важливо, знову ж таки, стратегічний вимір. Хоч козацьке військо залежало від загального прийняття рішення про основні стратегічні напрямки і місце відбування основного бойового зіткнення, що яке приймало польське керівництво, Ян Кароль Хаткевич, до речі, вихідець з талановитої литовської військової аристократії. Так от, я б наголосив би, що Сагайдачний додав до цього навіть там, де він міг додати, стратегічну широту, він діяв на море. Козацькі флотилії впродовж всієї Хотинської війни і Хотинської битви не давали ворогу комунікувати через Чорне море. І саме завдяки цьому додаткові втрати в логістиці, в психологічному вимірі, навіть в живій силі противника теж відзначалися. Ну і, власне, Хотинська битва, в силу того, що козаки діяли в дуже зручній для себе обставинах, вони діяли від табору, від оборони, в контратаки, були також прикриті гарною артилерією своїх союзників, польсько-литовських військ, і котрі навіть застосовували кавалерію для допомоги козаків, коли критична ситуація була. Тобто у них був належне запілля, належні союзники щодо новітньої технології зброї, а далі вже козацьке військове мистецтво. На мою думку, от я проаналізував цілу низку матеріалів, що козаки задіяли понад 20, близько 24 тільки військових хитрощів впродовж Хотинської війни. Це колосальний вимір переваги козацького воєнного мистецтва. Я назву лише найяскравіше. Це, знову ж таки, заглиблення в ґрунт і формування укріплень в землі. В той час це навіть винайдення прообразу майбутніх оцих ось бліндажних укриттів. Це постійне перенесення передньої лінії оборони, що противник бив по пустих місцях. Це постійне застосування ударів на випередження, контратаки, нічної війни. Наголошую, що лише, якщо не помиляюсь, два нічних напади зробили козаки на Суходолі, а три – переправившись через Дністер, взагалі вийшовши в тил противнику. Використання річки для комунікації бойових дій. Тобто величезна кількість хитрощів. Тому жодною мірою ми не повинні забувати про ці досягнення. І навпаки, ми маємо загострювати увагу і в публічному просторі показувати, наскільки талановитим був Сагайдачний все козацьке військо. І це дозволить нам відчути свою перевагу, повірити додатково свої сили, мотивуватися і, можливо, запозичити навіть військові хитрощі з часів Сагайдачного для здобуття перемоги в сучасній російсько-українській війні. Бо Сагайдачний показав нам, Річі Посполиті, всій Європі, що можна воювати таким чином, як воюють козаки. І досить вдало. Так. Пане Дмитре, вам лишається частина про морські походи. Можливо, пан Вадим ще додасть, але тут, знаєте, яке поставлю питання, сам так не думаю в будь-якому разі, але часто можна почути сьогодні. Пірати козаки чи не пірати? Так? І от тут що треба з'ясувати? Тобто чому ні? Так? Тобто чому не пірати, якщо все ж таки ні? А по-друге, наскільки тут Сагайдачний проявляється його талант найбільше? Наскільки його можна рахувати найкращим, ну ким тут назвемо, військово-морським генієм, так, українським, в ході отих подій, які були пов'язані з захопленням Кафи там, і інших міст? Цікаве питання. Я все ж таки думаю, що козаки – це козаки на морі. Бо піратський елемент є, пограбування. І він, можливо, навіть десь на початках відігравав ключову роль.
Але що змінює кардинально Сагайдачний від своїх попередників, які грабували турецьке узбережжя, він не задовольняється пограбунком. От для Сагайдачного вже ідея є вищою. Тобто це вже ідея якраз і протистояння світом ісламу є, який на той час вважався ворожим. І він не лише грабує, навіть от якщо ми візьмемо Кафу, взяття Кафи, то після того, коли звільнених з полону, зокрема з галер, з Кафи, було так багато, що постало питання полегшення чайок, щоб вони могли рухатись на швидкості, то, наприклад, скандинави викидали якраз з людей, але зберігали золото. Сагайдачний навпаки, щоб максимально взяти кількість людей на борт і їх евакуювати, тобто врятувати, він якраз викидає награбоване майно. Тобто це вже не є піратство. Бо для пірата все ж таки навіть звільнення людей чи захоплення людей – це є товар. А от для Сагайдачного це вже є його християнська місія. Тобто якщо до Сагайдачного ми можемо десь сказати про цей елемент, хоча вже і посольство Еріха Лясоти йде, і можливо воно починає формувати саме як хрестове воїнство, і сказати це уявлення давати, що це не просто порубіжне там гарцювання чи рицарство, то Сагайдачний його вже безпосередньо проводить свідомо і сміливо. Це якраз можна говорити про вплив Острозького гуртка. Це не лише освіта, а саме Острозький гурток. Бо це Острозький гурток якраз протистояв і католицизму, і впливам унії. Бо, власне, Костянтин Острозький стовп, як його називали, стовп православ'я на той час. Тобто з Сагайдачного ми вже не можемо казати, що це піратство. І вже після Сагайдачного, бо цей вектор, напрямок, який задав Сагайдачний, він і далі буде дотримуватись. І далі ця ідея звільнення бранців буде ключовою. Але навіть взяття тієї Кафи – це зовсім малими силами. Вони взяли величезне місто, величезну фортецю. І на сьогодні навіть ті залишки, які москалі не доруйнували після кінця 18 століття Кафи, вони вражають. Це могутня фортеця. І козаки тут, вони вдалися до хитрощів, вони вдали себе турків, які прийшли на допомогу там, власне, до кримського хана. Вони не побоялися піти на хитрощі, але це з іншого боку ще й показувати, наскільки це був навіть єдиний простір, інтегрований простір. От козаки були інтегровані в цей простір. І друге показує, наскільки вони були усвідомлені, наскільки розвідка працювала. Тобто, якби це було піратство, пірати просто виходять, нападають, десь тікають. Сагайдач не знав розкладку сил. Сагайдач не знав ті процеси, які відбуваються в Османській імперії, в Кримському ханаті. Він знав розстановку бойових сил в Кафі, тим більше це не вся армія дійшла до Кафи, оскільки вони були змушені по дорозі прийняти бій. І частина чаїв таки з пораненими козаками, і теж частина звільнених бранців, вона відійшла на Запоріжжя. От. І він не побоявся зменшеними силами таки атакувати Кафу і успішно повернутися повз могутню фортецю Очаков. Тобто, як на мене, саме Сагайдачний є переломним моментом в морських виправах. Звісно, на той час, от, до Сагайдачного, і Туреччина не мала великого флоту на Чорному морі. Навіть оця помилка, коли вже пізніше вони виправлять, не будуть тримати на галерах веслярами бранців, яких козаки звільняють, і вони про це знають, дуже важливо. Тобто ця інформація поширилася по Османській імперії. І, власне, пізніше вже будуть, власне, повністю комплектовані ці кораблі турками, османами, але все рівно їм це не допоможе. От. Не тримали великий флот з простої причини, фактично до Сагайдачного Чорне море сприймалося як внутрішнє. Воно було повністю обсаджене фортецями по всьому узбережжю, зокрема Південна Україна входила до Османської імперії. І це османи це повторили, власне, ідею ще Візантії тримати Чорне море внутрішнім, щоб був забезпечений Константинополь. І от козаки зруйнували це уявлення про море як внутрішнє. Після Сагайдачного, хоча таких великих вже морських походів і не буде, але вже турки не сприймали, що це їхнє море. І ця ідея, і союз з донцями, який Сагайдачний проводить, і тут хочу наголосити, що навіть Мирон Кардуба донців не вважав росіянами. Донці – це була окрема держава, окрема республіка, яка часто воювала з тим же Московським царством, з Московською державою. І тут козаки бачили якраз у них більших союзників, точніше, якраз в них бачили союзників. І Сагайдачний теж входить з ними в союзники і, зокрема, проводять спільні операції запорожці часу Сагайдачного на Азовському морі проти турків, які теж витягують сили, власне, суходолу. От, тобто бачимо і полководця водночас, і дипломата, і політика, і стратега.
Тобто людина, яка випереджала свій час на цілі покоління, мені здається, тут якраз феномен криється як в освіті, безумовно. Тому що, надзвичайно, будь-яка людина не зможе сприйняти нові віяння і піти на крок вперед. І друге те, що це він походить із Самбора чи Самбарщини, тобто з Галичини. Армія Речі Посполитої, польська армія, одна з найсильніших в Європі. Тобто він такий володіє, як уродзонний шляхтич, володіє традиціями військовими Речі Посполитими. Але козацтво переважно починає формуватися на Надніпрянщині з території колишнього Великого князівства Литовського. Тобто бачимо поєднання двох військових традицій. І не просто механічне поєднання, а Сагайдачний його доводить до абсолюту, до досконалості. І тому от тут можливо його успіх, бо ні Річ Посполита, ні Велике князівство Литовське на морі битв не вело. Це козаки на своїх чайках. Якщо вірить сучасникам і реляціям турецьким, то чаїк, появи на морі чаїк боялися. Хоча ми знаємо, що їхня могутність проти турецьких галер поступалася. І коли козаки потрапляли в засідку, то їм було дуже непереливки. І рятувало, власне, козацтво і давали їм перемоги. Це особиста хоробрість запорожців. Бо чайка, галера, яка має кілька гармат, чайка максимум одну гармату, якщо в неї попадає ядро, то вона вже не виживала. І був єдиний шанс, коли їх заставали непідготовлені, вони намагалися атакувати від сонця. Для того, щоб, власне, бути непоміченими і максимально близько підійти, то єдине, що їх рятувало, це швидкий наступ і взяття галер на абордаж, просто штурм цих галер. І ми знаємо, що Сагайдачний галери брав, їх спалював на очах очаківського паши. Тобто це була така демонстрація, не свої кораблі палили, як наші от, у 22-му році топили, а топили турецькі кораблі і на очах в турків. На очах у фортеці, яка мала захищати від козацьких походів, палили ці кораблі, які козакам були не потрібні, вони були великі, громіздкі, не відповідали їй бойовій тактиці. Тобто Сагайдачний вводить абсолютно нове, це вже не піратство, це вже не пограбунок, це вже вихід саме як на протистояння з світом ісламу, насамперед з Османською імперією. Угу. Пане Вадиме, я вам дам репліку, я тільки сам хочу теж відреагувати, оскільки тема дуже цікава. По-перше, я з самого початку ще хотів сказати, коли ми про джерела говорили, що поганий вже сьогодні той історик, україніст, так, який не знає турецьку мову, бо він виходить обмежений в джерелах, дуже важливих для нашого періоду, а козаки, наприклад, цим не нехтували, так, знаючи десь татарську, десь турецьку, і таким чином могли це використати собі на користь. От, це один аспект. А другий, який хотілося б теж відреагувати, це те, що Сагайдачний оцей рух України на південь продовжує. Так? Тобто від часів Русі, який був, знову ж таки, до Константинополя Сагайдачний продовжує і досить успішно. І знову ж таки, це дуже цікаво в тому аспекті, що а московитів тут іще не було. Так? І бути не могло, бо сталося це тільки завдяки козакам потім на Чорному морі. Прошу, пане Вадим. Ну, власне кажучи, я погоджуюсь саме оцим ось рухом на південь. Хотів би наголосити, що він був і до Сагайдачного, і буде після Сагайдачного. Просто Петро Сагайдачний, розуміючи цю тенденцію, дуже гарно вписався в неї і додав, власне, свого таланту військового і політичного кермана. Якщо те, що йдеться про поєднання оцих всіх речей, я б наголосив би, що навіть долучення до і участь в формуванні, наскільки вона не виявилася успішною, але Ліга християнської міліції, до котрої долучалися і французькі діячі, і папа римський, і тут був Сагайдачний. Тобто католицизм і православ'я в контексті взаємодії для протидії спільному виклику. Це те, що робив Сагайдачний. І про що взагалі мовчали в радянська історіографія. Тут абсолютно ми бачимо інші підходи. Там, де вигідно взаємодія, там, де конкуренція, там є конкуренція. От я хотів би наголосити, що саме і відновлення от саме цієї православної ієрархії, це теж був засіб посилення з одного боку козаччини через опертя на духовні цінності, з другого боку козаччина ставала патроном цього напрямку суспільно-культурного, релігійного, духовного, цивілізаційного життя. І разом з усім цим співпраця з Європою, з християнською міліцією, лігою християнської міліції. І взаємодія на певному вимірі. Знову ж таки, Хотинська битва показує, що Сагайдачний пішов вже за підсумком поранення з життя після Хотинської битви на піку своєї могутності. І на морі він до цього діяв, якби підводячи все до цього. І саме
от тут ми теж бачимо протидію іншим конкурентам в цьому регіоні і взяття під контроль того ж самого вплив на Донське військо. Навіть Дінський корінь, згадаємо пізніше, остаточно укріпився і затвердився на Січі. Тут ще дискусія, коли він остаточно укріпився, але саме козаки, які мешкали в Подонні, вони теж були пов'язані з Запорізькою Січчю. Навіть станиця Старочеркаська або Черкаський городок, де був центр війська Донського. І те, що в Хотинській битві брало кілька сотень козаків донських, ішов резерв Донський на допомогу запорожцям. Разом вони виходили в море, громили під час Хотинської війни турецькі війська. Це все свідчило, що домінуюча сила військо запорозьке брала до співпраці всіх, хто узалежений був від них. І це не було московське царство. До речі, недарма донські козаки, які усвідомили свою історичну місію пізніше в роки революції 1917-1920-х роках, вони сформували окремий вектор самостійництва Донського на взірець українського, слабшого, але все одно дієздатного, котре навіть удалося на короткий час сформувати окрему державу, яка була і проти червоних, і протидіяла білому руху, і розглядала перспективу в союзі з українськими козаками Кубані і в союзі з державою гетьмана Павла Скоропадського. Тобто, реально, оця ось домінація в цьому регіоні запорозької, української, козацької спадщини в подальшому і внесок Сагайдачного, я вважаю, що він обумовлював і подальший розвиток, і збереження в історичній пам'яті, колективній пам'яті оцього напрямку. І взагалі-то, недарма Сагайдачний шанується по всій Україні, бо він об'єднував і західні українські землі, і південно-східні українські землі, нагадаю, Донеччину. Зокрема, напрямок через Кальміус, по річці Вовчій, вихід через Оріль і спущення по Дніпру до Запорізької Січі теж застосовувався в часи Сагайдачного. І Донеччина теж входила в сферу впливу війська Запорозької, формувалися тут перші населені пункти. Тобто Сагайдачний діяв і як політичний діяч, і як діяч релігійно-духовного виміру, і як талановитий військовий діяч, і як діяч, який сприяв поширенню українських впливів на більшість українських південно-східних етнічних територій, в тому числі нашої Донеччини, котра, на жаль, зараз значною мірою під окупацією того ворога, який тоді ще був ворогом, і недарма Петро Сагайдачний підходив до Москви і штурмував її. Є такий момент, хочете додати, так? Так, конкретний приклад, власне, коли після вже захоплення Кафа наприкінці літа козаки зробили ще одну виправу морську, це от уявіть, яка частотність липень Кафа, і вже на кінець літа вони роблять нову морську виправу, тут наскільки могутній морський флот козаків, і от наприкінці літа 16-го року, коли їх віднесло штормом, вони пограбували Синопу, попалили Синопу, і знову ж таки були поінформовані про те, що їх біля Дніпровського Бузькому лимані вже чекають. І вони повертаються якраз через Дон і Донецькі степи. Тобто це, власне, територія була для козаків безпечна. Чому безпечна? Бо своя. Тобто коли у 14-му році розказували там байки про Донбас, то дійсно бачимо від Сагайдачного. І друге, що би ще от хотів сказати, на сьогодні ми знаємо, що в політичній, суспільно-політичній думці знову обговорюється ця ідея балто-чорноморської єдності, і, власне, яку пропагував і Грушевський, Юрій Липа довів її до абсолюту, власне, цю ідею, як споконвічна вісь України. Це не схід, захід, а північ-південь. І теж от бачимо, що, власне, Сагайдачний, який стоїть у витоків козацької державності, на жаль, він дійсно після Хотинської битви мало прожив, але він теж формує оцю вісь балто-чорноморську, бо Річ Посполита, фактично ж, вона теж веде боротьбу за Балтику, ну, правда, зі Швецією на той час ще. Москва, правда, вже теж підключається, і Швеція веде протистояння з Москвою. І бачимо вихід до Чорного моря. Тобто оця от вісь, яка на сьогодні ми її актуалізуємо, говоримо про те, що вона має перспективу для України і для Європи, бо це стає таким непоборним щитом проти тої дикої Азійщини Росії, то її теж формує, власне, гетьман Сагайдачний. Дякую. Ну, ми насправді останнє питання, яке я закладав, вже майже обговорили в сенсі того, який внесок політичний, так і культурний, можливо, щось ще не сказали. Так, згадували ми трішки освіту, згадували трохи релігійні питання. Так, можливо, щось іще, бо, наприклад, як на мене, це те, що я не знаю, так, аспект
той, який ми зазвичай згадуємо про Мазепу. Так? Тобто це меценатство і це діяльність в контексті бароко. Щось подібне ми можемо відшукати в Сагайдачного? Тобто що він ініціював, що було створено, що варто зараз згадувати? Прошу. Так, пане Дмитро. Безумовно, можемо. І от вже ми згадували про його внесок у Київське братство. І це, мабуть, його найбільший внесок в галузі культури, бо він ще дарував і гроші, і на Михайлівський монастир дав велику, власне, ругу за упокій своєї душі, своїх родичів, зокрема гетьмана Бородавки, якого він скарав на смерть. Він вніс до інших київських, саме київських храмів, дуже важливий момент, хоча сам походив із Самбарщини чи із Самбара, але вкладає в київське, тобто в культуру вкладає. Але найбільше, власне, я би виділив саме підтримка Київського братства. Чому Київського братства? Бо на подальші 200 років саме Києво-Могилянська академія буде визначати культурне обличчя України. Вона буде формувати смисли і, зокрема, загальноєвропейські смисли. Бо це не буде освіта суто східна, там, чи навіть Острозька академія вважається, що третьою мовою була власне грецька, старослов'янська, можливо, латина. Але все ж таки грецька домінувала, то в Києво-Могилянській академії буде домінувати латина. І це буде робити якраз Україну загальноєвропейським простором. Тут важко уявити, якби, скажімо, гетьман не підтримав Київське братство, чи воно би утрималось. До 32-го року досить таки багато часу було, тобто це культури найбільше. І тут ми маємо і гроші, і хрест зберігся гетьмана Сагайдачного, Києво-Печерську лавру він дає теж внески, оскільки теж парадоксально, що Єлисей Плетенецький і коло Києво-Печерського монастиря Єлисея Плетенецького теж є Західної України. Тобто ця соборність України формується саме в цей час. Сагайдачний формує на військово-політичному, Єлисей Плетенецький на культурному рівні, але їхня співпраця, Йов Борецький звідти, Павло Бринда Західної України, їхня співпраця творить той могутній підґрунтя, який вже поляки не змогли пошатнути. І безумовно те, що Сагайдачний фактично він впорядковує військо Запорозьке. До Сагайдачного ми маємо гетьманів, інколи по кілька одночасно, які діють незалежно. Тобто козацтво, воно ніби являє вже собою єдину силу. Але от візьмемо повстання кінця 16 століття, це козацькі ватаги. Тобто є Шаула, є Наливайко, є Косинський. Тут бачимо так багато. Від Сагайдачного вже фактично ідея одного гетьмана, вона стає домінантною. Тобто реформа Сагайдачного, яка ще на сьогодні повністю не досліджена, за браком джерел ми можемо тільки говорити приблизно, що було до і що буде після, але от те, що на чолі війська стоїть один обраний гетьман, це власна заслуга Сагайдачного. І пізніше вже його наступники, хоча вони будуть проголошувати лояльність, до речі, Посполитий, наприклад, Михайло Дорошенко буде змушений на це піти, бо не матиме тих сил, як Сагайдачний. Але все рівно вже боротьба за станові інтереси, і станові інтереси як того прошарку населення, який буде нести державницьку ідею. Бо Україна такої прошарку до Сагайдачного не має. Козаки переважно походять зі шляхти, з польської шляхти, з литовської шляхти, з української шляхти. З'являється так званий демократичний низовий елемент, але він не несе державницької ідеї. І от від Сагайдачного він власне закладає козацтво як той прошарок, який стане носієм ідеї української державності. Тут поєднана й західна традиція, бо він виходить такий від з прошарку державницького шляхти, яка є державницькою, але вже приймає інший текст, козацький текст. І коли в художній літературі остання теза йому інколи закидали, що він таки не робить оцей крок, але я би сказав, то просто йому не вистачило часу. Він досить таким молодим іде життя. І якраз на піку, так? Ми це з'ясували. Так, пане Вадим. Ви хотіли відреагувати, так? Я хотів би додати досить коротко, що, власне кажучи, окрім гетьманського виміру, ще є вимір кошового атамана. І те, що якщо ведемо мову про військо Запорозьке, це теж була своєрідна форма державності, тільки вони були різні. Ми маємо кілька векторів, вони зберігались до кінця. Існування козацтва. Дякую. Так, і все одно це була вибірна форма, так? Тобто той самий Сагайдачний позбавлявся булави, от потім її повертав, і це знову ж таки про те, що... Військова демократія завжди домінувала. У нас є ще невеликий блок питань, які я називаю умовними питаннями, тобто це про те, що
Історики кажуть, що немає умовного способу в історії, а у нас в студії може бути, так? От, і деякі інші питання. Так само, щоправда, ми частину з них вже обговорили, тому кількість буде дещо менша. Ну, от перше питання, яке, як на мене, має цікавити всіх, хто знайомий з нашою культурою, то чому йому люлька цінніша за жінку? Чи? Ну, це просто образ, і, до речі, це образ, який пов'язаний, власне, не з Сагайдачним Петром, а з іншим Сагайдачним, скоріш за все, на думку дослідників, часів гетьмана Дорошенка, Петра Дорофійовича Дорошенка, це вже 70-ті роки, власне, 60-70-ті роки 17 століття, через півстоліття після Сагайдача. Ну, це просто символ був, такий образ, козак-воїн, який віддає перевагу перебуванню в військовому товаристві, яке для нього є родиною, ніж перебування в своїй звичній родині, де у нього діти, там дружина. От це так, на мою думку. Добре. Друге питання складніше. Тут теж уже, знаєте, на роздуми. Як би, на вашу думку, Сагайдачний оцінив геополітичний вибір Хмельницького? Я думаю, негативно. Так. Чому негативно? Тому що Сагайдачний все ж таки виріс і виховався в європейській традиції, правовій традиції. І Сагайдачний ніколи не протестував, коли його скидали з гетьмана. І для нього монархічна Москва, яку він успішно воював, як ми згадували, він не просто йшов обхідним шляхом, а він надсилав своїх полковників, того ж Михайла Дорошенка, вони спалювали Росію, просто вони знищували. І монастирі знищували. Для Сагайдачного, навіть як православного, який підтримав православного ієрарха, все ж таки московське православ'я, це не його православ'я, це інше православ'я, тобто Москва для нього ворог. Я думаю, що Богдан Хмельницький зробив цей вибір в контексті обставин, коли у нього вичерпалась можливість використовувати польські і татарські чинники. Два слова буквально. Як ви собі уявляєте характер цієї людини? Тобто це флегматичний персонаж чи це різкий, можливо, холеричний? Явно не холеричний, але людина волі, впевненості і такого жорсткого впливу. При цьому здатна на розуміння козацьких жартів. Ну, тобто, знову ж таки, фільм «Дорога на Січ», правда, формує дуже гарно той образ. Хотілося б, щоб він дійсно був розширений якимось багатосерійним фільмом. Так? Та ще от почерк його дає, що він таки міг концентруватися. Тобто, це людина зосереджена, це людина не емоційних сплесків. Тобто, людина різкої вдачі, який зарубав Бородавку, все ж таки віддав на страту. Тобто людина, яка карала самовільні елементи, вів власне дисципліну в запорозькому війську, що не так легко серед озброєного населення. Він її тримав дуже жорстко. І йому підкорялися сліпо. Тобто він таки волю мав, але мав розум. Тобто він, всі його акції є продуманими. Тобто ми не бачимо таких спонтанних рішень, навіть коли він їх приймав в надскладних умовах. Тобто людина, яка вміє швидко мислити і приймати правильне рішення. Це, я вважаю, це ще дар десь від народження чи від Бога, як би ми не сказали. Тобто не всім людям він притаманний. Тобто Сагайдачний його мав. Ну і походження тут теж має значення, бо важко уявити так, людину, яка не має освіти, не має от чогось такого, якогось підґрунтя, щоб от так легко зайти в політику і військову справу. І останнє питання. Таке теж більш-менш, знаєте, жартівливе, але в сучасному контексті. Якби ми сьогодні могли запитати Сагайдачного про його помилки, так, те, що він не спалив, не зорав і не засіяв сіллю ту землю, де знаходиться Москва, він би рахував би своєю помилкою, як ви вважаєте? Думаю, ні. Бо його помилок не було, і навіть от ще йому закидають таку помилку, коли під Хотином він виставляє умови з Ігізмунду III, тобто визнання православної ієрархії, козацтва, все, і закидає, що йому потрібно було дочекатися рішення. Але ми знаємо, наскільки важка була машина, політична машина Речі Посполитої, тобто Сагайдачний мусив вже йти. Але важливе те, що він не просто йде як підданий польського короля допомагати під Хотин, а він виставляє умови, це вже політичні умови. От, якби довше прожив, я думаю, що він би їх повторив і нагадав би, а підстав для цього було б предостатньо. І тоді б він вже міг диктувати. Тобто помилок Сагайдачного немає, не він не підірвав. Козаки свою частину під Москвою виконали блискуче. От польський табір, отам знайшовся зрадник, який передав москалям, під якими вежами закладені міни.
От поляки не справились, козаки свою частину на своєму фланзі бойових дій виконали досконало. Тобто це не помилка Сагайдачного. І він тоді не був головнокомандуючим, вже пан Вадим про це сказав. Так, ми це з'ясовували. Дякую. Пане Вадиме, ви ще хотіли і на це відреагувати, і ще мали слово фінальне. Дякую. І я хотів би наголосити, що, на мою думку, все ж таки ми не настільки добре володіємо всім обсягом джерел, і, на жаль, нема можливості поспілкуватися з славним гетьманом. Але я припускаю, що жодна людина не може сказати, що надіяла без помилок. Завжди вона може побачити, де вона недопрацювала. От наскільки великим це було недопрацювання, на мою думку, воно було незначним. Порівнюючи з іншими очільниками, з тим самим Богданом Хмельницьким, він не довершив свою справу однозначно. І він, по суті, був вже на розриві Союзу з Москвою, направивши війська і фактично проігнорувавши Віленську угоду. Натомість Сагайдачний таких успадок, ускладнень нікому не передав. Він все ж таки помер, загинув від поранення, але всі питання, які він став, він значною мірою виконав з великим відсотком коефіцієнту корисної дії. Ну і якщо, так би мовити, виходячи з цього, наголосити на якомусь такому прикінцевому моменті, я б наголосив би, що це постать надзвичайно авторитетна, надзвичайно талановита, надзвичайно потрібна нам, українцям. Особливо в цей час, коли ми ведемо надзвичайно важку війну проти нашого багатовікового противника Московського царства. Зараз Російська Федерація, а те ж сама Російська імперія. І, власне кажучи, те, що Сагайдачний поєднував, цементував, ініціював боєздатність всього українського народу від Львова до Києва і навіть від Чернігова і фактично до Донеччини, це свідчить про те, що ця постать, котра могла в скрутний момент завжди стати на чолі війська, завжди стати на чолі країни і дати відсіч ворогу. І саме тому Сагайдачного шанували, шанують і будуть шанувати українці. Я кажу, слава нашому гетьману! Напевно, йому і навіки слава, так, і хотілося б, щоб було побільше сучасних популярних форматів про нього, аби він знаходив, знаєте, ми знаходили якийсь новий сенс в його біографії, знаходили спадку. Трохи шкода, що ми, знаєте, не сидимо десь в Західній Європі і не бачимо, наприклад, кабінету Сагайдачного, не бачимо його спадку, який він залишив поколінням наступним, і те все збереглось до нас. Ми маємо тільки писемні джерела деякі, так, які ще не досліджені, і ще досить багато роботи для того, щоб все ж таки і переглянути погляд, так, той ще такий совєтський чи промосковський на сучасний, і для того, аби дійсно його зробити там творцем нашого минулого, саме власне нашого. Одну тезу хотів би додати. От є сподівання, я в це вірю, що таки вдасться знайти, віднайти могилу Сагайдачного. На щастя, її москалі не встигли пограбувати. І от я думаю, це навіть в мітологічній свідомості віднайдення могили такого видатного постаті, як Сагайдачний, воно буде переломним моментом в національній свідомості. Бо п'ята колона недаремно затопила крейсер Сагайдачний на початку повномасштабного вторгнення. Це символічно, Сагайдачний не став до битви. Але от з минулого року проводяться ці дослідження, і я думаю, що це буде першим кроком до вже пошанування християнського, людського, патріотичного, громадянського, Сагайдачного, коли кожен українець зможе прийти на могилу до нашого видатного гетьмана. Нічого собі. Тобто ми завершуємо розмову не просто, знаєте, трьома крапками, як зазвичай, а ще й такою інтригою і в очікуванні відкриття. Так, саме це й буде дуже важливим. Але поки цього нема, і навіть якщо це не вдасться, в нашому серці, в нашій душі Сагайдачний завжди буде. Погоджуюсь. Дякую нашим гостям за розмову, нашим глядачам за увагу. Подумайте про Сагайдачного і, можливо, пошукайте відповіді на ті питання, які ми сьогодні поставили, тому що Сагайдачний все ж таки це насамперед військовий діяч, так, політичний, який заклав дуже багато тих основ, на яких тримається наша сьогоднішня державність. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.